Президент Сполучених Штатів Джо Байден, залишаючи захід у Білому домі, на запитання журналістів, чи підтримує він ідею Польщі відправити в Україну танки німецького виробництва, відповів, що Україна отримує усю необхідну допомогу. На срочне заявлення о том, що любой удар по любой части російської території являється угрозой суверенітету. А глава Пентагону генерал Ллойд Остін пообіцяв, що українські збройні сили матимуть можливість перейти у контрнаступ навесні. За його словами, до цього моменту західні союзники мають вікно можливостей з передачі танків Збройним силам України. Таким чином він підтвердив, що передача танків «Леопард-2» таки відбудеться. І загадково натякнув на 9-й «Рамштайн», який має відбутись у 20-х числах лютого. Ми переконались в тому, що Україна має всі можливості, необхідні для успіху прямо зараз. Є вікно можливостей до весни, коли вони можуть розпочати свій контрнаступ. Але це невеликий проміжок часу, сказав Остін. Ситуация совсем не так плоха, да? Я отношусь к ней с оптимизмом. Я думаю, что танки дадут довольно скоро. Тут есть два момента. Первый момент. Танки собираются давать некоторые страны, не Германия, а некоторые страны, у которых есть немецкие леопарды. Например, та же Польша. Я не думаю, а совершенно уверен, что Германия не будет этому препятствовать. И более того, были уже заявления официальных немецких властей об этом. Долгое время как бы были разговоры, но та же Польша и другие страны, Чехия, Словакия, которые якобы хотят передавать леопарды, они не подавали официального просьбы, формальная такая вещь должна быть сделана, чтобы Германия дала разрешение перепоставить это оружие Украине. Ну и когда эти все-таки Германия бюрократическое государство, когда эти бумаги будут у них у немцев, я не думаю, а уверен, что они возражать не будут. Это первая часть. Вторая часть – это, собственно, поставка танков из Германии, леопардов из Германии. Здесь, как говорят немецкие официальные лица, отсрочка с уже окончательным ответом небольшая. В течение нескольких буквально дней, максимум недели, какая-то информация должна поступить, и я надеюсь, что она будет позитивной. Так что пока, что называется, отчаиваться нечего. Ну и правильно, что вы сказали, что есть танки у других стран. Те же британцы уже обещали определенное количество танков. Значит, французы, правда, колесные танки поставляют. И я думаю, что этот процесс будет расширяться. Ничего такого негативного не произошло. Скорее, наоборот, в Рамштайне было принято очень много позитивных заявлений, позитивных решений, главное, о поставках разного рода оружия. И танки, я думаю, тоже будут в Украине и будут достаточно скоро. Ну, для німців це їхні фантомні болі ще з Другої світової війни, що як би ж ніхто не подумав, що вони тут множать війну. Але у них 140 танків, у них найбільше цих леопардів. І там понад навіть 140. Це 4 бригади можна наші укомплектувати. І фактично це можливість була б для нашого наступу. Коли вивчать наших танкістів. Є позитивні новини. В Британії вже почнуть вчити на танках, в Польщі будуть вчити танкістів. Ми хоча б бойові екіпажі підготуємо, і коли танки все-таки вони надумають нам, щоб вони надходили танки, то у нас будуть принаймні вже підготовлені екіпажі. І це плюс. Там фіни нам дають, навіть Португалія 14 бронетранспортерів дає. Тобто з миру пониці голому рубаха. Я певен, що рано чи пізно вони ще раз зроблять те, що вони зробили ото в Дніпрі. Росіянці. І світ до цього буде готовий. Хоча Путін досі думає, що вони пересидять Європу, і Європа замориться від війни швидше, ніж Росія. Це дуже думкою багатіє. На щось інше в нього просто нема на що розраховувати. Да, цей розрахунок залишається. Це очевидно. І от я думаю, що навіть попри все ж таки невизначеність Німеччини, ми бачимо, що запобіжно західні лідери і, зокрема, Столтенберг, вони сигналізують Путінові, що ми не зупинимось, ми розуміємо, що відбувається, і ми не можемо дозволити Україні впасти. І тому це навчання на танках – це такий запобіжний сигнал Путіну, що окей, тут не треба розслаблятися і інтерпретувати це як все ж таки не...
незмогу, да, і небажання йти до кінця з Україною. Тому ось навчимо українців, і коли буде потрібно, просто раптово надамо танків, і українці вже будуть готові до наступальних контрнаступальних дій. Я правильно розумію це? Да, саме так. Ми будемо готові до наступу, і ну от зараз там що пролетить лютий, може будуть якісь ще морози. Можна ж наступати під час морозів, або вже тоді переждати от Грязюку в березневу, да, березень-квітень. От і можна буде вже по сухому тоді наступати. Вже буде трошки інша війна, тому що буде зеленка знову. І це буде ну трошки інша вид війни. От і ми будемо готові. Я вам скажу, що да, заморюються обидві армії. Ну це логічно. Заморюється і суспільство. Зараз поки що у нас 92% людей, от за останніми дослідженнями, готові до великої війни, до перемоги. На Росії це теж великий відсоток, там 78%, трошки менше, ніж у нас. От, і досі обидва суспільства готові. Якщо вони пересижують, скажімо так, зиму і весну, коли воювати дуже-дуже важко, потім, як співав Акуджава, а літом краще, ніж зимою, да? Тобто літом воювати все-таки солдатам простіше, але ж рано чи пізно ж пролетить літочко і осінь, і настане наступна зима. І от чи до наступної зими готове буде російське суспільство? А перше не суспільство, а армія. У них армія швидше замориться. У нас армія мотивована краще, у нас в армії краща мотивація. У них які мотивації? Гроші і ну те, що називають там братство по оружию, да, там ну солдати воюють один за одного. І у нас ці дві мотивації присутні, але у нас є ще інші мотивації. Вони, якби це банально не звучало, але це так. Вони воюють за батьківщину, вони воюють за своїх дружин, за своїх сестер і матерів, то що ми пережили Бучу, Гостомель. І врешті у нас ще є така додаткова мотивація, якої близько нема в росіян. Це кураж. Наша армія побачила, що вона краще воює, ніж російська. Що вона дійсно там ну найкраща піхота Європи, ну і арта наша. От і тобто наших мотивацій більше, і ми будемо заморюватись, і суспільство заморюється, і оці відключення світла нас ну нервують. Але вони нас поки що більше злять і дратують, ніж там будуть як до якоїсь здачі. От так що. Так що у Путіна ці всі передумови, які вони думають, що вони пересидять нас саме як армія, як суспільство, це, ну, я називаю це так, дурень думкою багатіє. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.